Третьою світовою війною залякує громадськість угорський дипломат Петер Сіярто. Днями очільник МЗС Угорщини під час свого виступу заявив, що якщо Україну приймуть до НАТО, це призведе до початку Третьої світової війни через статтю про колективну оборону. Сіярто підкреслив, що позиція Угорщини чітка, вступ України до НАТО неможливий. За словами угорського дипломата, таку позицію займає більшість міністрів закордонних справ країн-членів НАТО під час переговорів за зачиненими дверима.